Підтримуючи рішення уряду в ситуації з пандемією коронавірусу, Калуська міська рада пішла на зустріч малому та середньому бізнесу, звільнивши підприємців від орендної плати за користування комунальним майном. Звільнення від плати за користування місцями розташування рекламних конструкцій, тобто все, що пов'язано з договорами між МІЦом нашим, міським інформаційним центром, і підприємцями. А також ми опрацювали оцих 268 договорів, які у нас є, і вибрали із них 119 договорів тих підприємців, які дійсно в ході цих заходів карантинних вони не працювали. Депутати висловилися за надання пільг бізнесу, проте мали зауваження до переліку суб'єктів господарювання, яких запропонували звільнити від орендної плати. Деякі з них, за їхніми словами, працюють. Зокрема, управляючі компанії «Комфорт Дім», «Тепло Дім» та «М-Монтаж». Виключно ті, хто, скажімо, припинив свою господарську діяльність. Директор КП «Екосервіс» Ігор Свистун попросив звернути увагу на комунальні підприємства, висловивши занепокоєння тим, що надходження за вивезення твердих побутових відходів уже значно впали. А це, в свою чергу, може призвести до зупинки підприємства. Ми маємо передбачити, що кошти якісь для підтримки комунальних підприємств. Рахуйте, доставка за свій рахунок, на роботу людей, засоби захисту за свій рахунок і пішло-поїхало. Ну, відповідно, тут теж треба десь мати якесь розуміння, що в цей час люди ходять до роботи, добираються різними машинами, шляхами, хто як може. А оплати не буде, я вам гарантую, і не буде ні на паливо, ні на зарплату. Ігор Матвійчук також повідомив, що з 1 березня по 30 квітня уряд звільнив від сплати земельного податку та орендної плати за земельні ділянки державної та комунальної власності, які використовуються у господарській діяльності фізичними та юридичними особами, що призведе до зменшення надходжень до місцевого бюджету. Перше, по оцінкам, за 2 місяці це буде мінус 15 мільйонів, як мінімум. Але я думаю, що впадуть і інші податки. В результаті Ігор Матвійчук доручив управлінню комунальної власності проконтролювати, працюють чи ні орендарі в звичному режимі, та доопрацювати перелік звільнених від орендної плати суб'єктів господарювання. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини, телеканал «Раї».